Ви не чекали, а ми повернулись. Вітайте! Новий сезон «Панянка-селянка». Просто заможна суперблонда з Варшави залишиться без копійки грошей. І на власній шкурі зрозуміє, що таке тяжкий заробіток. Можете чекнути. Натомість відчайдушна доярка з українського села відчує смак розкоші. І згадає, що таке бути справжньою жінкою. Дуже ж сексуально. Ця відпустка сколишить серця всіх. Побачила дуже пригарного мужчину, прям вау. Сльози, радість і любов. Не пропустіть. Я буду пуще гола. Знайомтесь, польська лялька Барбі в розкоші купається, як сир в маслі. А що таке ходити на роботу, знати забула. Для неї життя – це суцільний релакс. Привіт, мене звуть Сандра. Покажу вам, як живуть у Варшаві. Я популярна фотомодель. Беру участь у різних рекламних кампаніях, у телешоу. Мені надзвичайно подобається моє життя, тому що воно сповнене комфорту, і, якщо чесно, іншого я і не уявляю. Сучасна панянка вродлива, сильна і самостійна жінка. Я дбаю про своє тіло. Косметичні процедури застосовую принаймні раз на тиждень. Це одна з моїх квартир, моя улюблена. Тут дизайн створено спеціально для мене. Дуже люблю оточувати себе комфортом. Тут багато старовинних речей, придбаних на різних аукціонах від колекціонерів. Речі унікальні. Мені до вподоби жіночне вбрання. Оця, наприклад, сукня пригарна. Це фірмова річ, і коштувала вона 3000 злотих. Я на будь-що не витрачаю. Обожнюю торбинки. Оця від Шанель і коштувала $1000. Коли маю вільний день, зустрічаюся із друзями. Йдемо разом до ресторану, п'ємо там шампанське. Урочистий момент. Дізнаємося, куди ти їдеш. Сподіваюсь, до Майамі. На Мальдіви? Бора-бора. Привіт, Сандро, за годину вирушиш до мене. Там муситимеш багато працювати, вставатимеш рано, піклуватимешся про мою родину. Бажаю тобі успіху, твоя Наталя. Щоб там не було, ти все одно повернешся до свого життя. Повертайся і залишайся. Ще не знаю, що на мене чекає, не знаю. Може, я і не дам собі раду, але скоро побачимо. А це відчайдушна домогосподарка з Вінниччини. Життя її змусило рахувати кожну копійку, бо що таке допомога чоловіка, давно забула. Всім привіт! Мене звати Наталія, мені 35 років. Я найкраща у селі доярка. Корів в мене 3. Марта, Мурка, Майка. Корови я почала доїти ще з дитинства, 6 років. Я просто понімала, що на корові можна заробити трошки грошей. Я вирішила розвозити молоко по район. Сир сметана молока, сир сметана молока. І так я почала розвиватися в своєму бізнесі. Раніше їздила на велосипеді. А потім один прекрасний момент сидів та й кажу я собі: а ти що, шкаралупа не можеш собі заробити на шкаралупу чи що? Район мене знає. Я взагалі крута. Музика на всю, її знають. Натаха їде. Несу тобі молочко. Спасибі. Я проживаю з 3 дітьми. Тут спить старший Женя. Тут Валентин середній. Віталіна де попало. Хоче там, хоче там. Я стремилася до того, щоб зробити в хаті умови. Є бойлер, гаряча вода, всі, коротше, удобства, все, в селі, як має бути. Каже, у нас є ванна, де ми купаємося. Все життя ми сміємося, а так благодать. Ремонту треба
треба чуть-чуть доробити, а так все буде. Во. Оце я розумію настрій по життю. Давай вже читай свого листа, зараз буде ще веселіше. Привіт, дорога Наталія. Бажаю тобі неймовірно провести час у Польщі. Твоя Сандра. Я надіюся на те, що я від проекту получу якісь нові враження. Наташа, ти перший раз будеш на літаку? Ого, прикинь, я лечу на самольоті. Кува, я так мечтала політати на самольоті. Моя мечта збилась, прикинь. Я на позитиві. Хочеться змінити в своєму житті щось на краще. І першою відпустку за обміном розпочинає польська лялечка Сандра. Цікаво, що на неї чекає? Привіт, Сандро. Тебе зустріне мій приятель і довезе до мого дому. Пам'ятай, мій дім стане твоїм домом. Твій бюджет на сьогодні – 0 гривень. Ну, то погуляємо трохи. Це, мабуть, по мене. Це правда? Мене дуже здивував цей транспорт. Привіт. Привіт. Тут ошибіться сложно. Я Сандра. Дивишся, одразу можна не питати, ким робить модель. Однозначно, навіть не обсуждає. Ну що, будемо їхати? Ну так, звісно. На сільського дядька не був схожий. Ніби з Каліфорнії. Машина супер. Дякую. О, матко. Ой, матінко рідна. Дякую. Славно, да? Давай пойдем! Давай. Мені сподобалося, мчали з вітерцем. Хоча я трохи боялася, бо він тиснув на газ. І все ж було класно. А тим часом Наталочка вперше в житті подорожувала літаком. Приземлилась у Варшаві, де її вже зустрічають. Привіт, я Інна. Наташа. Я подружка Сандри. Понял. Їдемо за. Поїхали, прошу. Думаю, нічого собі, подружка приїхала на Мерсі. А чим займається Сандра? Вона модель. Вона дуже вродлива. О котрій вставатиме? Це гірше за все. Я встаю 5:30, 6. Потім я починаю доїти корови, цілий день в заняттях. А маєте вільний день, вільний час на те, щоб зайнятися собою? У мене її практично немає. Мабуть, ви всім тим дуже пригнічені і змучені. Хочеться мати більший час. І треба жити, робити і воспитувати дітей. Як то кажуть, рвуся на всі часті, щоб добитися того, чого я хочу. Наталю, не плач, у тебе попереду час відпочинку, який ти використаєш для себе. Дуже хочеться щось поміняти в житті. Я знаю, що я сильна жінка, я все витримаю. Наталю, розслабся. У цій поїздці тобі сила точно не знадобиться. На відміну від незагартованої Сандри, яка вже домчала до свого нового дому. Побачила невеличке подвір'я, там ходило багато качок, і вони усюди залишали за собою кубки. Лайно усюди. Ну, мабуть, тут не дуже прибирають, і бруду багато через те, що багато тварин. О, курва! Дідько! Не пропустіть сюрпризи великого міста, які шокують. Це вже капець. Це повний капець. А також муки польської пані в селі. Скандал, сльози і розпач. Чи витримує суперблонда випробування долі? Тут і вбити можуть.
таке гарне. Ой. Я побачила мале телятко. Яке ж ти гарне. Давай познайомимося. Ти ж моє маля, моя ляля. Бувай здорове. Нарешті я увійшла до хати. А ви знаєте, що він отруйний? Від нього можна вмерти. Боже, куди я потрапила? Хто знає, що далі на мене чекає? Зайшла до другої кімнати. Це була ванна кімната. Тут є ванна, це супер. Все є. Тут все зручно. Під колір моєї сукні, подивіться. Дякую, Наталі, спасибі. Я дуже рада. Це вершина моїх мрій. От вам і дивообмін. Не діаманти, а звичайнісінький туалет зробив балувану пані щасливою. Бува ж таке. Давай, Сандро, вже знайомся з новою родиною. Привіт, Женя. Була дуже здивована, бо побачила гарненьких дітей. Дякую дуже. Іра, кума Наталії. Зовнішній вигляд, губи в першу чергу, тут видно, що вони наколоті. Тут навіть без пору. І дуже багато на ній косметики. А як Наталя справляється? Де її чоловік? А це з тато. Чоловіка немає. Пішов, покинув. Пішов? Ну і добре. Дуже добре. Не буде заважати. Для діток матуся найголовніша, правда? Ну. Наталя сильна жінка, бо на ній діти і господарство. А у Варшаві тим часом подружка Інна вирішила трохи розкачати українську гостю екстримчиком, аби вона забула про всі свої турботи і драйвонула. Передаю тобі Наталю, приємної вам поїздки. Дуже мило їзди. Як я побачила ту машину, емоції аж зашкалювали. Ай, спасибо, спасибо. Машина вообще класна. З кришою цей що? Peugeot. Porsche, да? Я помню, що на букву П. Тут вже кажете, що вже от відеш вже туди прямо. Охереть! Йолки-палки! Воно внутрі отак все. Те, що кишки перевертаються! Там дядько був взагалі такий, вау. І каже, навіть я тебе прокатаю ще один круг. Спеціально для тебя, Наталія. Са. І кажу, звісно, поїду. Просто о**єть! І поки Наталя несеться на суперкарі Варшавою, у Сандри в селі свій екстрім. В неї намічається весела нічка. У мене таке діло, мене пригласили на день народження, але в мене нема з ким покинути дітей. Ти можеш їх положити спати? Ну, пожалуйста, да? Звичайно. Подружка пережила, подружка мені доручила дітей. Я думала, що буде тр***ць, бо вона в тій челі, бо діти від неї втічуть. Ну добре, то йдемо спати. Ну добре, йдіть спати. Ну то, я мислю, що хлопаки разом. Хлопці разом? Да? Ні. Ні? Ну, добре, ну тоді дівчата разом. Були тільки 4 ушка. Місця на всіх не вистачало, і тому розмістилися, як прийдеться. Давайте усі. Де ти хочеш спати? Ні, ми стачимо не рано, а ми там. На порозі. Не було важко. Справа не йшла. Діти не хотіли лягати спати. Їм хотілося бавитися і стрибати. Ну, ось бачите, що робиться. Ну, може, втомляться і тоді заснуть. Ну, давайте, бігайте. Давайте. План заморити дітей не спрацював. Але пані не здається. Міняє тактику. Може, вам книжки? А давайте я вам книжку почитаю. Ось цю. Я поряд.
А я води. А ти ж тільки напив. Не споткалося. Моїх зусиль не оцінили. Діти не слухалися. Так, спати? Ні. Спати. Ні. Спати? Ні. Спати? Лобуряка. Четверо дітей – це важка праця. Якби мали стількох, то потрібно було б не менше двох няньок. Діта, як ваша матуся вас присипляє? Пісеньки вам співає? Це добре. Я почала співати їм колискову. Попільника на войтуся, іскеречка мруга. Пісенька допомогла. Діти заспокоїлися і невдовзі заснули. І я... Я зітхнула спокійно. І поки Сандра відходить від дитячого переполоху, Наталя не соромиться, а на всю хазяйнує в своїй лакшері-квартирі. А це що за чувіха? Вона чи що? Та її там сидіти п***ць буде. Її там замучать. О, камін. В ньому, напевно, не топиться. Там пінопласт, він не робочий. Це всього лиш показуха, я скажу. От він ревізор нового часу. Наталю, а як вам декор? Ага. Темна картина. Непонятно, що це там намальоване. Це на любителя. Це, може, просто впадли йому бої поклеїти. Це вона, напевно, це читає. Нема чим зайнятися. Плейбой читає, так? Да? Ну, я таке не читаю. Лучше вживу. Оцей гусак, він вже не в тему сюди висить. Що це таке? Голумити чи що? Його, коротше, система кукиш-ху купиш. Я не пойму, для чого то ліка така здорова. Витяжка. Я бачу до пилюку. Можна було б її витерти, взяти швабру і... Я скажу так, гарна дівка гарно зветься, ну ні хрена вона не хазяйка. Ні, ну Наталочко, до тебе як до господині ще всім ого-го як далеко. Ну, а що про гардеробчик скажеш? Бабушки, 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 старушки. Я в такому платі вже нікуди не вийшла. Ну, може, хоч сумочки лайкнеш? Вау, сумочка. А що сюди можна поставити? Банку молока туди теж теж не запхаєш. На постілі був подарок. Рози, любимі. Подарки дарять раз у рік на день народження. Там болгарку, дрельку, там бензопилу, мотокосу. Я думаю, що двері якісь платя. От таке, ну що, піжама чи що? Ой, Наталю, вчи-вчи одні двійки. Тож сукня гофре у трендових кольорах, і вона точно краще, ніж брюки. Що це таке, плаття? Бомба. В переносному значенні. І так, і сяк Наталя крутилась, приміряла, але подарунок так і не оцінила. Перший день був неабияк емоційний і насичений для обох дівчат. Але всі завдання виконано. Тепер можна і відпочити. Добраніч. Другий день обміну в селі на Вінниччині починається зі світанком. Бо господарство не чекає. Хто як робить, так і їсть. Привіт, Сандро. У нас кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Тому швидко вставай і берися за роботу, бо роботи на селі завжди багато. Гроші на сьогодні ти не потребуєш, твоя Наталя. О, Боже, знов без грошей, знов до праці. Вийшла на подвір'я і біля хліву на мене вже чекала Іра. Здракалася, що з черговим завданням я не впораюся. Треба йти до курів, повичищати. Не скажу, що мені надто пощастило, бо почула, яке завдання, і я знала, що буде важко. Одразу хотіла вам зрезигнувати. Спочатку хотіла відмовитися від цього завдання, але потім вирішила взятися, бо це завдання мені приготувала Наталя, а вона так працює щодня. Тому треба йти. Дідько, так смердить, наче... Ой, нема чим дихати, неможливо. Взагалі, я тут не залишуся. Тут, Сандро, хоч кривись, хоч ні, аромати українського села – це тобі не французькі парфюми. Стійкість, ого-го, не відпереш. Жах, від того смороду там вмерти можна. Не можу видати ту кров, яку ви проводите. Не вийде там. Я не можу. Не буду. Я вразлива на запахи. Я там просто впаду.
Мені кажеться, що вона придурювалась. Зразу розумієш, що людина може маніпулювати другими людьми і давити на жалость. Там ти не вичистила, то я думаю, ти хоч її вже здоїш. У Іри виходило дуже спритно. Але коли я взялася, то виявилося важче. Давай, не бійся. Тягни. Не лечі. Бризкає. Не лечі. Вийшло. Я боялася, щоб корова мене не вдарила. Але якось потроху йшло. Бризкає. Це ж така праця. Є ж такі машини, знаєш, руками не працюють. Вони все роблять. Такі машини, які доять швидко, зручно. Здається, такі древні методи можна вже і забути. Наступного разу приїду і привезу їм таку машину. Наступного разу, як приїде, то привезу їм таку. І хай працює вона. Що таке? Облилася, ноги замочила. Нічого. Таку, як Сандра, жінку зовнішньо чоловік схоче, а по роботі він не схоче. Вона мене дуже розчарувала, не довела всю роботу до кінця. І поки Сандра опановувала техніку доїння, Наталя у Варшаві виспалась як ніколи і вже готова підкорювати місто знову. Доброго ранку, красуня! Приємно чи ти приємно? Час прокидатися, і тебе буде нагода подбати про своє тіло. І, звісно, ти працюєш замість мене. Бюджет він на сьогодні складає 1300 злотих. Вау, 1300 злотих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Перерахувавши ще раз свою кругленьку суму, Наталя поспішила в клініку нетрадиційної медицини, де на неї вже чекає косметолог панянки Анна. Адже краса – це перш за все здорова шкіра. Сьогодні ми будемо вас омолоджувати за допомогою органічних засобів. Зараз побачите все. А я думала, мені будуть ставити маски всякі там. Явки, ёб! Думаю, все. П'явки будуть вас омолоджувати. Проведемо таку процедуру. Больно воно, больно. Боляче не буде. А, ну ладно, тоді добре. Внаслідок такої процедури шкіра стане гладкішою і зникнуть зморшки. Це дуже корисно. Зморшки теж? Так. Ну, в лікарки дуже багато зморшок. Чому, питається, да? Мої сусідки 70, і в неї нема таких зморшок. Лазе воно, лазе. Ну, віде 4 минутки. Ускоче. Пай, сіпай. Вони як почали лазити, як буде червак в живіт заліз і там ковиряє, знутрі там витягує тобі ті нирки там чи ще щось. Не по собі було, чесно. Ой, то чіпає, я ой, вже боліше чіпає. Вже мої всі крові били. Ну, трошки-трошки пощіпали, а потім вже успокоїлися. Зараз я вам зроблю масочку з крові п'явок. Добре? Так і на ось так беремо. Вайно! Коли вона їх вскрила, витягнула з них ту кров і поставила на лице, я просто закрила очі і не відкривала. Подивіться на себе. Відкрийте очі. Відкрийте. Не хочу я дивитися, я не буду дивитися. Ні. Краса потребує жертв, тому Наталя мужньо витримала аж цілу годину з кров'яною маскою. І вуаля! Готова оцінити результат. Шкіра гладенька, так як після молока. Коли я піну теж так роблю, вона теж така гладенька. Дякую дуже, дякую пікне. Ні, я би не хотіла ходити на такі процедури. Я би предпочитала лучше народні домашні методи. Без всяких кремів, без нічого. А тим часом в Україні Сандрі час зрозуміти ціну кожної заробленої копійки. Та тобі що це? Молочко будеш розвозити заказ. Наташа так заробляє на життя, це треба відвести клієнтові. А чому не на машині? Наташа теж весь час возила на велосипеді. Замовлення тут невелике, то чого дарма витрачати пальне? Тож доведеться справлятися по класиці. Під Гаєцького 109. Їдь. Да. Я була розчарована, бо сонце палило. Ці пляшки важкі. Це було важке завдання. Маску.
О! Молоко, свіже молоко. Це банку піть. Ну, така сучасна фермерка. Сподіваюся, довезу молоко. Тяжко. О, мацко. Я їхала собі далі, аж раптом... Один з пакетів розірвався, і пляшка розбилася. Я запанікувала, бо на дорозі уламки. Хтось може наїхати і порізатися. Добре, що все обійшлося. А могли й чикнути. Я трошки заспокоїлася, попереднє завдання з коровами не виконала, тому вже це треба виконати. Пакети порвалися, тому те, що залишилося, понесу вже в руках. Велосипед поки що сховаю. Замаскуємо ще раз. Я його так поклала, щоб ніхто не знайшов. Взяла пляшки і пішла далі. Вітаю! Сандра, я вам молоко принесла. А гроші? Щас вам. Дякую. О, є гроші. Гарне молоко, ну добре. Довелося потрудитися. Не вдалося мені довести все молоко. Отака з мене молочниця. Ну, до побачення. Я дуже втомилася, дякую вам і до зустрічі. Па-па. І поки пані відшуковує свій ровер і везе заробіток до куми, у Польщі Наталі доведеться теж трохи попрацювати. Привіт, мене звати Павло. Наташа, дуже приємно. Я фотограф. Я думала, що мене заставлять перейдітися і починати позірувати, як фотографіруватися. Сандра – модель, але крім того, вона ще навчає інших, як треба позувати для знімків. Професіоналка? Ось дівчата. Це моделі. Їх треба буде навчити, як зображувати різні емоції. Ага. Я була, якщо чесно, в шоці. А зараз треба показати моделям, як зображати страх. Я не можу, я не знаю, як це пояснити. Фантазії ноль. Це взагалі капець. Це повний капець. Страх чого? Вау. Да? Ні. Сандра цим займається, вона все розуміє, як це. А як я перший раз? Ні бум-бум, ні взагалі нічого. Показуємо свої відчуття. Як у театрі. Це театр, да? Усе мусить бути натуральним. Натуральне, я кажу, воно натуральне. Тож, давайте спробуємо. Як це заставити людину? Це все одно, що тако, зараз я тебе прийду дріз, да? Та ти не лякайся. Ба! Добре, давайте ще раз. Ва, там виріщала, ва, як же ж то воно буде? Ну, це буквально 2 хвилини, все. Ба! Не налякалися зовсім. А які емоції ви б хотіли навчити наших дівчат? Улипку, радість. Ну, вливайся, я з України приїхала, вован. А ну, от так. Тако. О. Це, коротше, к***ть. Гаразд, Наталю. Тепер прошу їх навчити позувати, так би мовити, еротично. Добре? Да. Коротше, тяжкий случай, скажу так. О, пам! Так, сексуальність. Я думала, якщо чесно, що треба їх роздіти. Так двома пальцями тільки прикрити, там, отак от. Да, то ото би було, я вважала, що сексуальність. А так, щоб віддати це все на камеру, сексуальність, типу там, во. А чуть-чуть отак задерти платтячко, отак, от. Я аж мокра була, я просто не могла об'яснити, як це, що воно має бути, і як воно, що і любов така власна. Во, все, пойде? Окей. Губи, вот. Во, да. Во, дівчатки, молодці, давайте. А ну, улибаюсь, давай. О, це, мабуть, сам лучше вийде. Це заняття, якби... Напряжене було для мене. Коли корусь яду, я собі спокійно, я собі музику включаю, собі раз, пішла, подоїла. Ну, це теж нелегко, і там нелегко, і коротше не поймеш. Хорошо там, де нас нема, скажу так.
Отже, другий день швидко промайнув для обох дівчат. Дещо мудріші і досвідченіші, вони вкладаються відпочивати. Завтра чекають нові пригоди. Останній день обміну життями набирає обертів. Але це не значить, що можна довше поспати. В українському селі пані встає з першими півнями. Чесь, привіт, Сандро. Сьогодні на тебе чекає досить відповідальне завдання. Проте ввечері ти візьмеш участь у народному святі. Бюджет на сьогодні 50 гривень. Тримайся, Наталя. От де погуляю. Буде якесь свято. Не знаю, яке, але я вже чекаю. Попереду в мене цікавий день. Встала і... пішла. І тут я раптом почула чоловічий голос. О, буде жарко. Сандра? Так. Так, це я. Привіт, мене звати Вадим. Я брат Наташі. А це був всього лише брат. Не мій тип, але симпатичний. Ось Наташа мурувала і, виходить, не домурувала. Треба просто промурувати, щоб вода не затікала в насоси. Для мене це завдання було більше, ніж шоком. То дівчина буде мурувати криницю, а хлопець дивитиметься? Як би брат не хотів допомогти, правила є правила. Наталя живе сама, і вся чоловіча робота по господарству лягає на її плечі. Спочатку тобі потрібно піти взяти цеглу, привезти сюди на тачку. Ну що ж, пішла працювати. І мові зроби. Матір Боже, ще мені не вистачало криницю мурувати. Студні мурувати. О, ну добре. Ну нічого. Це буде замість спортзалу. Мали тренінг. Права для сідничок. Добре, на посвятки такі. Я вважаю, що усюди можна залишитися сексі-жінкою. Граціозною. Не варто втрачати свою особистість. Сонячні ванни. Я на пляжі біля моря. Сонце, пляж, прохолодні напої, ніби якийсь сон. Нереальний. Ну добре, працюємо далі. Наповнила тачку, попхала. Теж граціозно. Так, ось вам цегла. Так. Бачу, в тебе добре виходить. Дякую. Тепер потрібно цементу сипати. Вважай, бо мені замуруєш. Дякую, цеглі. Я виглядаю як грецька богиня. Він показав мені, як робити цемент. Як тісто, я великий кулінар. Потім почала класти цеглини. А зараз криницю змайструю і перейду на будівництво домівок. Ось бачите, як добре в мене виходить. А зараз собі я нігті замурую. Я клала, мастила торт, декоровано кремом. Виходить гарно, чудово. Як виконала завдання? Клас? Ну, доволі непогано так. Може вийти з тебе строїтель. Вважаю, що я вже зможу щось сама збудувати. Дякую, а тепер я піду відпочину після тяжкої праці. Тяжкої праці. Ну і поки Сандра замолоджує свого нового друга, Наталя тільки-но прокинулась і вже готова дізнатись свій план на день. Привіт, квіточко. На ранок я підготувала тобі подарунок. А ввечір ти відчуєш себе казковою принцесою. Бюджет сьогодні складає 2100. Я буду леді? Ой, будеш ти, Наталочко, леді. Ще якою? Але спершу шопінг. Даже не сподівалася, що буде такий сюрприз. Дивіться далі. Що змусить замкнену в собі селянку забути про всі свої комплекси та відкритись наповну? Я стісняюся. Моє... Я буду у пущі голова. Сюрпризи долі, які сколихують серця. Я побачила дуже пригарного мужчину. Прям вау, суперовий, класний. Зваба і любов. Такого фіналу не очікував ніхто. Курва, мать! Це панянка-селянка. В останній день обміну на селянку Наталю чекає... незвичайний шопінг. Вибирати одяг зі стилістом – це розкіш, а ще й білизну – так взагалі повний шик. Я стиліст. Зараз ми будемо вам підбирати жіночну білизну, щоб ви себе відчули сексі. Я такі віщі не купляю, тому що немає для кого. Ви б хотіли свого чоловіка порадувати саме таким стилем?
Вам такий стиль подобається? Так, да, хотілося б. Звісно, це ж круто зробити романтику, свічки. І вдіти цю білизну, і зайти і сказати «Вау!» там, ну, це ж класно. Є такі діаманти, які вимагають трошки праці, щоб засяяли у всій красі. Наталя настільки занурена в родину і господарство, що геть забула про себе і свою красу. Тому друг Сандри спробує підібрати гості сексуальний образ, аби вона згадала, як бути впевненою в собі та жіночною. Я тут почекаю, а ви примірюєте це. Думаю, ні хрена собі, це як це? І потім показувати, і то примірувати, і вже ж маєш обдивитися, як ти виглядаєш. Я стісняюся. Я буду пущі гола перед якимось чуваком, який мене зовсім не знає. Красу треба показувати. Побистренько, так, всього. Нічого соромитися, дуже добре. Добре? Добре, супер. Та йолки-палки, ти вже ти жінка. Там є такі ефекти, які ще можуть краще бути. Там білизна, косметика, там, каблуки. Ну чогось я цього недооцінюю. Вау. Дуже, дуже сміливо. Дуже ж сексуально. То там тут мотузочок, тут мотузочок, тут мотузочок. Шей. Тапочка на шиї. Ой, дамочко, розслабтесь і увімкніть в собі нарешті кішечку. Давай вже показуй нам останній сексі-лук. Я почувствувала, що я от на каблуках, от в такій білизні, мені жіночність пробуждається внутрі. Маємо для вас презент білизни, яку ви, не сумніваюся, носитимете із задоволенням. Ось, будь ласка. Я аж приїду додому, аж я порисуюся, я вдіну і кумі покажу, і одній, і другій. Це ж взагалі класно, ну, взагалі, мені подобалося, так. І поки Наталя тішиться своїми сексі-обновами, Сандра нарешті і собі дочекалась на гуляння. Сьогодні в нас особлива вечірка Івана Купайла. Таке українське народне свято в честь сонцестояння і в честь природи. Бачиш, маємо такі українські наряди, вишиванка називається, і взяли таку для тебе. Та приміряєш? Ну, певні. Так. У нас теж є народне вбрання. Воно трошки інакше, але теж дуже гарне і вишукане. Давайте, може, трошечки бахнемо водички. Будьмо. Гей, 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 гей. На здоров'я. На здоров'я. Маєш спробувати наші вареники з вишнями. Це я спеціально для тебе зліпила. Вареники офігенні, дуже смачні. А в тебе хтось є? Ні, у мене немає чоловіка поки що. Ну то сплетемо зараз вінки, і ми погадаємо, коли в тебе буде чоловік. Ми почали плести вінки, і я старалася, щоб вийшло найкраще. Ні, мислю, що добре вийшло. Такий великий вінок. Тут не один чоловік, а кілька вийде. Я вам зараз дам ленточки. Перша – це на щастя, друга – на любов, сім'я, діти і вдача, дівчата. І зав'язуємо на вузлика. Взяли вінки і пішли до води. Так, ну що, зараз знаємо, коли ти вийдеш заміж, Сандра. Цікаво тобі? Так, дуже. Це гарна традиція і, мабуть, дуже древня, бо в ній є щось магічне. Ми почали пускати вінки, мені випало першою, але вінок не відплив далеко. Мабуть, чоловіків не буде, вінки не попливли. Ми даремно чекали. Отже, поки що все наше щастя, родина, здоров'я і все інше накрилися мідним тазом. І так, зараз будемо пригати через вогнище. Це для того, щоб ти очистила свою карму від всіх негараздів і від різних вроків. Потім ми вирішили стрибати через багаття. Я вмовила себе, що не боюся і обов'язково спробую. І постановила, що єднак спробує. О, Боже, якщо згорю?
Бачили, спали. І справді ледь не загорілася. Але це було супер. Ну все, є чисто. Чоловіка не буде, щастя не буде, зате очистилася. Дякую вам, дівчата. Я бажаю вам щастя. Ну, ти, Сандро, на коня можеш ще горілочки хильнути, а ми навідаємо Наталю. У неї на черзі б'юті-тюнінг. Пані Наталю, ви готові до перетворення? Да, готова. Тоді почнемо. Серце прям п'ятки вискакуло, тому що не знала, що вони мені там роблять, скільки вони там що накладають, як воно потім буде, як його змити. Ой, Наталочко, чого вже там переживати? Коли ще так пошикуєш? Кілька годин мейковеру і вуаля! Відкривати очі, так? Да? Так, звичайно. Ахуєло. Мені дуже подобається мій образ жіночності. Треба побільше в салон ходити. Але що ж то за леді без вишуканої сукні? Бо я привикла в штанах, а тут платі треба одіти, господи. О, святі стилісти! Ви тільки погляньте на цю кралечку! З замученої доярки Наталя перевтілилась у справжню леді. І гріх такій красі проводити вечір в самоті. Холостий друг Сандри запросив Наталю на романтік. Рафал. Наташа, дуже приємно. Вітаю. Я побачила дуже пригарного мужчину. Прям вау, суперовий, класний. Мені приємно було прийти сюди, до тебе на зустріч. Ну, такий накачаний, вау, такий. А побачила, що в тебе кріпатура нормальна? Займаюся за спеціальною програмою. А ти якимось спортом займаєшся? Так, так, так. Яким? От таким, доїльним. Доїння круг, так. Ох, Наталочко, ти кокетка. Такого стронгмена розсмішила. І чого ж вже сидіти, якщо можна і потанцювати? От вона, романтика і сила почуттів. Здається, сьогодні Наталя хоч і на мить, але забула про клопоти і насолоджується життям. Відпустка за обміном добігла кінця, і ця поїздка назавжди змінить долі білявок. У Наталі прокинулась справжня жінка. Натомість Сандра стала більш стійкою. І саме час дівчатам обговорити свої пригоди. Добрий день, приємно познайомитися, Сандра. Наташа, дуже приємно. Яке з моїх завдань сподобалося найбільше? Салон краси, да? Коли я встала перед дзеркалом, йолки-палки, кажу, то ж не я. Не сумніваюся, що для жінки це дуже приємно. Як тобі там працювалося, да, от в селі? Було дуже важко, бо я з таким ще не стикалася. З коровами було найважче. Уявляла, що Сандра буде трохи вище свого мнення, але оказалося, що я помилилася, що вона дійсно хороша людина. І ти що все робила, навіть в хліві прибирала? До хліву не змогла увійти. Намагалася. Дуже хотіла. Входила і знову виходила. Туди-сюди. Я спробувала декілька разів. А чого тебе навчило життя у місті? Треба більше часу проводити між людьми, більш уділяти часу собі, трошки наводити фейс. Там люди тяжко працюють, але ж можна щось змінити. А що ти взяла з цього проєкту для свого життя? Я дізналася, що можна жити інакше. Не в розкоші, проте завдяки такому життю відкриваєш собі нові можливості. Хочу випити, щоб в нас все було добре. Будьмо. Треба увагу уділяти собі, трошки себе підчикатурити, не скриватися так, як я роблю десь там в комнаті собі тихенько, щоб ніхто нічого не знав. Я дуже рада тому, що я попала на цей проєкт.